Представляємо вашій увазі вініловий програвач Chrysler Plus Red з Bluetooth In-Out від Crowsley. Характеристики. Розміри 40 на 16 та на 36 см. Вага 2,5 кг. Матеріали – пластик. Потужність 8 Вт. Вініловий програвач – це чудовий варіант, щоб порадувати вашого знайомого меломана. Вінтажний дизайн та сучасна начитка приведуть його у справжнє захоплення. Ви знайдете програвач в онлайн-магазині «Фама».